На календарі 26 березня, субота. Сонце зійшло о 5 годині 42 хвилини, захід – о 18 годині 13 хвилин. Місяць у знаці Скорпіона, іде 19-та місячна доба. За народним календарем 26 березня – Нікіфор. Тумани в цей день провіщають дощове літо, чорніють стежки, сніг тривожиться. Якщо весна червоними днями зганяє сніг, родиться хліб. Якщо першим з перелітних птахів прилетить жайворонок, значить буде тепло, а от коли зяблик – буде холодна погода. А ось якою буде погода сьогодні, дізнаємося далі. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, 26 березня у Миколаєві та області вранці мінлива хмарність з проясненням, вдень хмарно, без опадів. Вітер північно-західний 2,6 метрів за секунду, атмосферний тиск 756 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 63%. В Миколаєві нічна температура плюс 2 градуса, вдень плюс 7. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці вночі прогнозується від 0 до 3 градусів тепла, а вдень температурний стовпчик зупиниться на позначках плюс 6-7 градусів. Це був прогноз погоди. Вдалого вам дня!